Прогулюючись історичним центром міста, одесити вкрай рідко підіймають очі. Хоча там їх може чекати сюрприз. Этот кусок може обвалитися, как бы он реально большой. І в будь-яку секунду він може упасти просто. Мешканці будинку на Пастера 19 хвилюються, що в будь-яку мить на перехожого може обвалитись шмат плитки. Ніна каже, багато хто з сусідів звертався до ЖЕКу, проте ті відмахуються, адже цей будинок є пам'яткою архітектури. Тож робити будь-що без купи дозволів та тривалих узгоджень тут не можна. Вони сказали, нічого не можуть зробити, так як у них буде великий штраф, якщо вони приїдуть, знімуть це від 15 тисяч гривень, як вони сказали. А если сделаем это мы, то у нас будет штраф около 1000 гривен. То есть, если мы сами снимем. У них нет оборудования, чтобы это снять, как нам сказали. У такому стані перебуває не тільки фасад будинку, а й самі квартири. Мешканці вже кілька років просять відремонтувати їм дах. В карнизи залітають голуби, а під час останньої негоди затопило квартиру на третьому поверсі. Оно настільки текло, що вся кімната, от не хватило просто тазов і тряпок, щоб застелити на кровать, на пол. Я не знаю, якщо сусідам на второй этаж щось потекло, не знаю, ну просто там було от... Чуть ли не по косточку ноги води. Ніна зізнається, її боротьба із комунальниками триває вже декілька років. Однак жодного разу на їх будинок не звертали належної уваги. Замість комплексної реставрації вибірково латали діри. Я пишу 3 роки вже заявлення, щоб прийшли, посмотрели, як у мене в кімнаті рушиться, як у мене цей карніз і все остальное падає. Буває, іноді кирпичі великі падають, це все слышно теж, як би... с комнаты все. И никакой роли это не играет, куда бы ни обращались. Вариантов они никаких не предлагают, но зато есть такой новый закон, то что платить нужно в ЖЭК. И они говорят, что они будут что-то чинить, но не приходили, не смотрели в течение 3 лет ко мне ничего вообще в комнату. Біля будинку вже зникла огороджувальна стрічка, яка попереджала перехожих про навислу небезпеку. Тож мешканці розповідають, потайки благають, аби цей шмат фасаду впав вночі, а їх будинок витримав прийдешню негоду.